до такого сінця привіз мене синок. Накормити кубилку. О, таке запашне, таке хороство. А, медом пахнеть. Ірину Яцик, жительку села Погулянка Камінь-Каширського району, застаємо за роботою. Клопочеться біля кобили. Вона в нас така розумничка, така вже ж добра, добра людська, нам лошадку приведе. Пенсіонерка каже, хоч мешкає сама і у віддаленому від райцентру селі, але вдома має усі блага цивілізації. Дивлюся телевізор і телефони, є в мене інтернет, і в фейсбуці сиджу. Та й шию вишиваю, там що-небудь придумаю. Воно то важна робота, бо дуже слизьке, воно розходиться. Але уголок до уголочка складаю, пришиваю. І ото таке в мене виходить накидочки. Придумаю, щоб трошки на душі було веселі. До війни, то ми збиралися на вечорниці, то ми там і співали. І, а тепер такий час, що а тепер вже все. І немає такої охоти. Так, улюбленим дозвіллям для Ірини Яцик та її сусідки Любові Гаврилюк стало в'язання килимків для військових. Давайте будемо. Виручати своїх солдат. Так, треба. Щоб їм там було легенько, тепленько. Сидіти навіть і в машину, а якщо не в машину, то може і в танки, в бронетранспортери. І собі плетемо, плетемо, крутимо. Як готові нитки, то вона сплести й 3 за день. Вона дуже швидко плете. Посидю, походю, так. А тоді то знов так міцно ж рука болить тако постійно. Головний матеріал для килимків – старий одяг, розповідають жінки. Кофту чи там спідниця яка, чи штани по кругу ріжу, і така довга нитка виходить. То своя, то з онуків, то з дітей. Інший раз вийду, там гуманітарка на базарі, як не дуже дорого, то й купляю з гуманітарки. За зиму, каже Ірина Яцик, нав'язала з 1,5-2 десятки таких килимків і через знайомих волонтерів передала для бійців. Гроші перераховуємо, і сало, і тушонки, хто що може. Те й передаємо, даємо, бо біда, велика біда. Щоб як скоріше закінчилась та війна, бо то трудно і нудно. Нам хочеться допомогти хоч чим-небудь. Ми вже старіші люди, ми більш не можемо щось таке зробити, але ми що можемо? Все зими крильми. Ось так в'яжучи, кажуть пенсіонерки, моляться за здоров'я бійців та швидшу перемогу. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне, новини Луцьк. Yeah.